Я пам'ятаю, як ви, шановний Юрій Віталійович, у п'яному угарі мордою лежали в Франкфуртському аеропорту на підлозі. Отже, скандал на кого Юрія Луценка. Мотивація. Ну, друге. Бла-бла-бла. Своєму виступі. Я офігів. Бла-бла-бла. Прокурорам постійно не дає, хтось пише хер, а моє завдання є стривати тепочка. Випивка без закуски, це я вам чесно кажу. Прокурорам постійно на дверях хтось пише хер, а моє завдання є стривати тепочка. Ніби немає в нас війни. Ніби немає ФСБ-сів. Таку присутність сатани. Хуйло іконкою повісив. І ніби є в нас прокурор. І ніби дуже генеральний. Луценко Юра. І з ним терор. Для добровольців аморальний. Луценко Юра п'є як кінь, але, на жаль, не тільки воду. Луценко й віскі пить не лінь, причому в будь-яку погоду. Хлептати зручно, як з відра, і під дощем, і в люту спеку. В сімейних валянках діра, тож прикладається до глеку. Без всяких сімейних. Червона й чорна, втім, ікра дається тільки до горілки, а в сейфі доларів гора і повні єврами тарілки. А ще діла, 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 і немає жодної там справи. Рублі за них Москва дала, і добро на висилки й розправи. Для Юри кожен терорист, в кого нема копит з рогами. Якщо відсутній з сраки хвіст, то, каже Юра, ти не з нами. І балабонить їх нема. Чортів у Сирії далекій, а проти хто, то тим тюрма. Бо Юра і Яник дружні зеки. Він співпрацює з ФСБ і з геподопеним оплотом. Луценко Юра в ніч гребе з сучасним Гітлером і Полпотом. Людину видали на смерть, кадирці хану на заклання. Пробач, Ічкеріє, пробач, ця буде видача остання. Пробач на небі шейх Мансур, пробачте воїни на фронті, за Юрганьбище і Сумбур, за їх Рошен і їхнє Конті. Ми не забудем непростим Луценка з Путіним катівні, його співпрацю з катом тим, його язичення на рівні. Від олігархів і до вбивць одна компанія і коло, що потребує куль і криць в своє битком набите воло. Всі вчинки бачаться з небес, як Богу вдячні чи погані. Який же, Юра, ти абсцес? Яке пудало, що ствані? Тебе не вимазать лайном, бо ти і є гівном в мундирі. Параша ти з лубянським дном, яку застяли в русском мірі. Я проклинав таких, як ти, синків партійного обкому. Аллах, Господь, із висоти готує вищий суд такому. До катакат і у вогонь, який горить мільярди років, і не дають в нім оболонь, але катують уже пророків. Без пива й путінки коктейль там наливають у горлянку. Мільйона труд і пекучий гель, Луценко Юрі і сірки склянку. Аллаху, каже Акбар, що означає Бог великий. Для ФСБ-сів просим кар, очує пекло їхні крики. Все полиняє, все пройде, як навесні гадюча шкура. І Путін, і тундра з СНД, і генеральний зрадник Юра. Обервал! Не братан, генеральна шкура. Hey.
І Рошен, бо іншого не існує. Я загромлю. Рошен, бо іншого не існує.